Сьогодні світле християнське свято, в урочистий день для вірних всіх настав. Воно принесло радості багато. Господь з небес втішителя нам дав. Спрагла земля, стогнала від засухи, від холоду гріха, світ захолов. Та наш Творець дав дар Святого Духа, тож благодаті із небес ішов. Він лився бурхливим там дзвінким потоком на кожну зморену гріхами плоть. Збулись слова, провіщені пророком. Свою присутність нам явив Господь. Це Його милість і любов велика до всіх людей, що на землі живуть. Якби не Бог, не обминули б лиха. В погибель завела без Нього путь. Дух утішитель, що з небес спустився, нас утішає завжди, в кожну мить. І тих, хто з вічним Богом примирився, навчає, як потрібно в світі жить. Всім чудесам Його немає ліку, щоб описати їх не знайдеться слів. Він буде з нами аж до кінця віку, поки гостюємо на цій землі. Сьогодні радість серце наповняє. В день трійці я йду в Господні дні, мого Творця прославити бажаю і присутність Духа відчувати там. Але, на жаль, людей ще так багато не знають цього свята справжню суть. Спішать сьогодні тіло догоджати, а Господу хвалу не воставать. Для когось це лише свята зелені. Про Бога і не згадують в ці дні. З Творцем своїм вони непримирені і грузнуть у гріховному багні. Прошу тебе, Господь, за всю планету, за весь народ, що на землі живе, узмилуйся над ними, Божий Сину, яви їм ласку і святих висот. Даруй спасіння, щоб тебе пізнали і навернулись щирим каяттям, щоб манівцями більше не блукали, а почали Христі нове життя. Нехай все світле християнське свято роботу в душах робить Дух Святий, побуджує їх серця свої схиляти і подяку та хвалу тобі нести. Тобі ж могутньому хай слава лине від нинішніх і майбутніх поколінь, із уст людських щоденно в небо синя, повіки вічні. Амінь.